Попереду колони державний прапор довжиною у 150 метрів. Так розпочалося святкування ювілею незалежності України в Металургійному районі. Святкова колона розтягнулася на кілометр. Традиційний парад вишиванок влаштували спільно з телеканалом «Перший міський». Людей зібралось більше 2000, всі в вишиванках, скільки дітей бачите, у всіх гарний настрій. 30 років для країни – це фантастично мало, ми тільки ростемо. І наша задача – побудувати солідне підґрунтя для майбутніх поколінь. Почуття позитивні такі, радісні, що ми, українці, продемонстрували єдність. Мені подобається дуже. Вітаємо нашу рідну Україну з таким святом. Виставка творчих і спортивних досягнень – так відзначили ювілейну дату мешканці району. Це роботи учащихся, випускників нашої школи. Ми традиційно виставляємо їх на цій виставці. По тематиці життєрадісні, на яких зображена і наша Україна, і натюрморти, цвіти. Тренування на свіжому повітрі. Ми завлікаємо всіх спортсменів, які тренуються, або просто дітей, які хочуть тільки прийти. На проспекті Поштовому в центральному міському районі виставка військової техніки. У парку Мершавцева – народні гуляння. Урочиста мить свята – нагородження мешканців району, які зробили внесок у розвиток України і Кривого Рогу. У місці, де зливається Інгулець та Саксагань, за традицією пустили віночки із квітів. Ми облаштували у парку Мершавцева гарні локації для нашої молоді та для мешканців та гостей нашого району. Зустрічаємо із святкуванням, з почестями, з гарним настроєм, з найщирішими побажаннями добра, втілення всіх мрій. Хочу побажати всім мешканцям Кривого Рогу щастя, наснаги, найміцнішого здоров'я, щоб кожен з вас міг пишатись тим, що він українець. Усі алеї парку перетворилися на суцільну квіткову композицію. Люди прийшли сюди у піднесеному настрої. Прекрасне настроєння, хороший світлий праздник, прийшли з сім'єю, з дітками. Життя кипить в нашому Царкалинському районі. У нашій Україні 30 років, це дуже, дуже добре, вона молода ще в нас. Ще дуже хочеться, щоб багато зробили в цій Україні, щоб було дуже чудово жити нашим внукам і дітям нашим. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.